Друзі, продовжуємо наш ігровий суботній день. На черзі ще один центральний матч. Буде добивання, хороша можливість, але страж-воріт Олімпу, саме Артем Ветошенко, справляється з цим пострілом. Контратака м'яч літає, зрізка у власні володіння. Не забуваєш ти, забувають тобі на третій хвилині. Олімп, звичайно, зараз нікуди не поспішатиме. Результат слизький, але результат на їх користь. Якщо такі подарунки для Роянова не будуть робити для гостей, класний розворот, що буде удар. Ні, це простріл. Як же здорово все зробив Андрій Козак. Зараз обіграв опонента, стріляв з лівої на дальню. У розрахунку на якийсь чірк, на якийсь, бодай, рикошет. Боротьба, ой-ой-ой, 2-0. Який курйоз влітає, нічого собі. Для все того ж, для все тих же представників «Шевроле», зараз ледь третій м'яч не влучає, тепер уже Володимир Паскаленко класно пробував. Володимир Паскаленко відкриває матчі півфіналу з Кім Тімом, друзі, даруйте. 2-1, вихід. Ну що, буде його третій м'яч, простріл. Немає голу, там Юрченко, браво, допрацьовує. Можна і вар попросити тут. Ух, зараз моменти, якщо ще «Шевроле» заб'є. Боротьба, треба від... Юрченко грає горизонтально через Роянова. Роянов під праву робочу. Роянов на Юрченка. Прострілює. Ну що, буде гол? Ні, немає, якимсь дивом. Ну що ж таке? Ішов ворота, він збільшив об'єм тіла. Юрченко підходить до позначки. Удар Юрченко 2-1. Ну нарешті. Напрочу цікавий, друзі, адже мінімальна лише перемога. Ні, недовго, 3-1, боже, що відбувається. Який же гол, хто віддав, хто забив, ну нічого собі. Перший тайм у нас закінчено. Олімп знову переважає в комфортні плюс 2. Перерва, відпочинок. Актором Ніколасом Кейджем. М'яч влучив йому в руку. Десь схожа ситуація була, як у чвертьфіналі Чемпіонату Європи. Маю на увазі Німеччина-Іспанія, де в Кукурелі м'яч влучив. Так, але там арбітр вирішив інакше. У нас дуже схожа ситуація. Роянову ще треба забивати. 2-3. Так, 2-3. 2-3. Шевроле і, звичайно... Продовжувати. Роянов заряджає свою праву гармату. Не точний удар від універсалу. Від Павлою Чуркіну, адже сирена прозвучала на сусідньому полі. Ступак відвоює м'яч, вихід 2-1 з Козаком. Чучмана тільки залишилось обіграти, вже 2-0. Ну що, 4-2! Футзальна класика, 4-2! Ой, яка краса у нас зараз. Оце так матч. Пастушенко на місці. Ще й Пастушенко. Справжня феєрія в володіннях Олімпу. Паскаленко. Да і так! Забиває Володимир Паскаленко після передачі свого брата. І вже комфортні три м'ячі, комфортні три голи, перевага для номінальних гостей, і вони станом на хороший момент, що 3-2, та, ой, 3-5, 3-5, навіть забиваються такі.
Цих трьох комфортні два залишається. Можливо, зараз Юрченко знову поверне інтригу. То неможливо! 4-5, що у нас відбувається? Передача Черпаком на Роянова, вона проходить! Падіння, ні пенальті не буде, але можна рахунок зрівнювати Баташенко! Боже, що за сейв! Розпочинається 5-5. Щось феноменальне відбувається. Здорово! Ну що, Паскаленко? Ні, Гевак виручає. Боже, які моменти ще. Ветошенко. Просто вперед. Ну що, все, час вичерпано. Все, час вичерпано. 5-5. Просто фантастика якась аномальна. 5-5. Шевроле зміг перевернути гру до Ридригом і зробити просто неймовірний камбек. Спочатку з мінус 2, а потім з мінус 3.